Привіт усім! Рада новій зустрічі у новому році. З вами Яна Кондратєва з прогнозом погоди на найближчий тиждень. Свята видались насправді зимовими, зі снігом і морозом. Найближчі 7 днів також обіцяє бути достатньо зимно. На вівторок Дніпру синоптики прогнозують мороз і сонце. Вночі стовпчики термометрів зафіксують мінус 6, ранком температура впаде до мінус 8, протягом дня очікується мінус 5. Вітер північний – 4 метри за секунду, атмосферний тиск підвищений. Можливі невеликі геомагнітні збурення. Гарно відчувати себе за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. На область також чекає малохмарний та морозний день. У Марганці та Нікополі вночі вівторка стовпчики термометрів мінімально зафіксують мінус 5. В день температура підніметься до мінус 3. У Кривому Розі та Жовтих Водах вночі синоптики прогнозують 7 градусів нижче нуля, в день очікується 5 градусів морозу. У Кам'янському найпрохолодніше. Мінімально температура впаде до мінус 10, в день тут очікується мінус 5. У Новомосковську температура коливатиметься від мінус 7 до мінус 4. У Павлограді вночі 4 градуси нижче нуля, в день мінус 2. І це всі синоптичні новини на найближчу добу. Нехай погода не буде несподіванкою, а на душі завжди буде тепло та сонячно. Зустрінемось на 9-му.